Зібрані слідчими ООН докази дозволяють припустити, що наслідний принц Саудівської Аравії причетний до вбивства журналіста Джамаля Хашокджі. Напередодні про це заявила Аньєс Каламар, яка керувала роботою. Вона каже, що Хашокджі став жертвою умисного вбивства. Фактично це можна назвати стратою. Провели судилище за межами Саудівської Аравії. За ці дії королівство понесе відповідальність відповідно до міжнародних законів і конвенцій, що стосуються захисту прав людини, зауважувала Каламар. Реакції на заяву від Ер-Ріада поки що немає. Досі всі звинувачення тут заперечували.